Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд.ua, і сьогодні спеціально для вас я дістав гаряченьку новинку Huawei P40. Дійсно, великими зусиллями мені вдалося дістати цей смартфон спеціально для вас. Тому я надіюсь, що ви підтримаєте це відео лайком, ну і звичайно, ви зараз берете і підписуєтесь на канал та натискаєте на дзвоник, щоб не пропускати ось таких крутих оглядів на такі смартфони. Ну і щодо смартфону. Смартфон може похвастатись в першу чергу це компактним своїм дизайном, хорошими топовими камерами та потужним новим процесором. Давайте про це все детально поговоримо у цьому огляді. Ну і, звичайно, ви, як завжди, запитаєте, а що ж з Google сервісами? Так, їх тут немає, і якщо вам цікаво, як їх сюди встановити за декілька хвилин, я для вас знімлю окреме відео на канал, щоб все детально розповісти. Якщо вам це цікаво, тисніть лайк під цим відео, пишіть в коментарях, мені цікаво, як встановити Google сервіси на смартфон. Я роблю для вас це відео, детально все розповідаю, ви з легкістю зможете їх самі встановити. Ну а ми поїхали детальніше до нашого сьогоднішнього героя. Смартфон я отримав в повній комплектації. Це смартфон, блок живлення на 22 Вт з підтримкою швидкої зарядки, кабель Type-C, навушники, силіконовий чехол, плівка, яка одразу наклеєна на дисплей, а також інструкція. На рахунок дизайну, перше, з чого я хотів би почати, це, звичайно, з його компактних розмірів. Не часто можна зустріти такі компактні флагмани, впевнений, для когось це може бути вагомим плюсом при виборі смартфона. Але дисплей тут не маленький, 6,1 дюйма. У лівій верхній частині знайшлось місце для подвійної фронтальної камери. Щодо слухового динаміка, тут використовується технологія акустичного дисплея. Рамка смартфона виготовлена з металу та приємно холодить руку. Задня частина смартфона виготовлена з скла, там розмістилась основна потрійна камера, подвійний спалах та логотип виробника. На верхній грані розмістився додатковий мікрофон, а ось ліва грань у смартфона порожня. На правій розмістились кнопки регулювання гучності та кнопка увімкнення, яка виділена червоною смужкою. На нижній частині зосередились усі основні елементи: динамік, порт USB Type-C, мікрофон та слот під 8 карти. Під карту пам'яті місця тут немає. В цілому смартфон тонкий та компактний і зручно лежить у руці та не вислизає навіть без чохла. А для любителів маленьких смартфонів це буде вагомим плюсом. У смартфона встановлений OLED-дисплей діагоналю 6,1 дюйма з роздільною здатністю 2340 на 1080 пікселів та співвідношенням сторін 19,5 до 9 та щільністю пікселів 422 ppi. Щодо якості дисплея, тут я можу відверто сказати, це один з кращих дисплеїв, які мені доводилось тестувати. Якісна, насичена картинка з природніми кольорами максимально передає правильні відтінки. Кути огляду у дисплеї максимально можливі. Ніякого спотворення кольорів тут немає. На налаштуваннях дисплея можна налаштувати колірну температуру, увімкнути фільтр синього світла, активувати темну тему, змінити масштаб тексту або вибрати потрібну роздільну здатність. В цілому, як і очікувалось, високоякісна OLED-матриця веде себе непогано, тим самим демонструє хороші показники якості. Вагомим плюсом будуть ще й тонкі рамки у дисплеї. Як і більшість смартфонів компанії, вони обладнані фірмовими процесорами. Не став і винятком наш флагман P40 та інші смартфони цієї серії. Тут встановлений новий процесор Kirin 995G, що одразу нам говорить, смартфон підтримує технологію зв'язку 5G. Крім цього, процесор обладнаний в три кластери, це два ядра продуктивних Cortex A76 частотою 2,86 ГГц, два ядра Cortex A76 частотою 2,36 ГГц та чотири ядра Cortex A55 частотою 1,95 ГГц. Виготовлений процесор по 7-нанометровому техпроцесору та володіє відеоприскорювачем від Mali G76 MP16. Вбудованої пам'яті у нас 128 ГБ, а оперативної пам'яті 8 ГБ. Іще версія на 6 ГБ, але її поки немає в продажі. Думаю, розповідати, що будь-які ігри можна грати на максимально можливих налаштуваннях, не потрібно. Так як всі ми знаємо, що запас потужності сьогоднішніх процесорів, особливо флагманських, є високим. Щодо повсякденних завдань, тут все працює плавно та без будь-яких нарікань. Звичайно, найбільше фанатів лінійки P40 цікавить саме камеру у цього смартфону, тому що все ж таки вони зазнали деяких змін, і я про них вам, звичайно, розповім. І навіть не тільки розповім, а ще й покажу на прикладах, як працює ця камера. Ну що ж, поїхали. Основна камера потрійна. Перший модуль на 50 мегапікселів, світлосилу f1.9. Другий модуль на 16 мегапікселів, світлосилу f2.2, ультраширокий з підтримкою макрозйомки. Та третій модуль на 8 мегапікселів, світлосилу f2.4, телефото. Звичайно, в світлопору на основний модуль можна отримати дуже якісні фото з хорошою колірною передачею та деталізацією. Є також і ультраширокий модуль. Можете порівняти кут захоплення, а також
також зробимо невеличкий крок для перевірки деталізації. Та можемо з легкістю помітити, що ось основний модуль, звичайно, показує набагато кращий результат. Це набагато чіткіше. Також присутня підтримка макрозйомки. Якість та деталізацію ви зараз бачите на своїх екранах. На мою думку, вона доволі непогана. І також і підтримка оптичного трьохкратного зуму, який ви зараз бачите на екранах, а також п'ятикратного гібридного зуму. Результат, на мою думку, непоганий. Хороша деталізація та правильна передача кольору. Максимальний зум це у нас 30-кратний, але якість вже не така хороша. Результат ви можете подивитися на своїх екранах. Також присутня підтримка RAW фото в 50 мегапікселів роздільної здатності. Фото займає аж 96 мегабайт. Порівняти результат ви можете зараз на своїх екранах. Також можна зробити фото в 50 мегапікселів в JPEG. Фото займає близько 10 мегабайт. Можемо порівняти звичайне фото та в максимальній роздільній здатності. І тут я помітив дивну річ. Фото, яке зроблене в повній роздільній здатності, має гіршу деталізацію, ніж вже оптимізоване та стиснуте фото. Свої думки на рахунок цього напишіть в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, портретний режим. Фото в доволі теплих відтінках, деталізація хороша та головне, об'єкт замилений без помилок, що нормально для флагмана. В темну пору смартфон теж показує непоганий результат. Звичайно, коли фото робити в стандартному режимі, воно не сильно вас здивує своєю якістю. Але ось якщо зробити фото в нічному режимі, тут ситуація кардинально інша. Звичайно, мінус режиму в тому, що смартфон повинен декілька секунд бути нерухомим, але фото на виході заслуговує цього. Також ось вам робота портретного режиму. Тут я вже попрошу вас в коментарях самим написати, як вам така якість, тому що вона мені подобається. Ось також робота основного модуля та ширококутного в звичайному режимі. Можете порівняти їх якість в темну пору. Відео смартфон записує в 4К 60 кадрів в секунду, але тест будемо проводити саме в 30 кадрах. Тест запису відео на смартфон на Huawei P40. Це в нас Full HD 30 кадрів в секунду. Зараз оцінимо роботу стабілізації, легка ходьба. І давайте зараз оцінимо, з якою швидкістю справляється наш автофокус, наскільки швидко. В принципі, робота непогана, дуже швидко справляється. Давайте зараз невеличке пришвидшення для перевірки роботи саме стабілізації. Ось така у нас якість запису відео саме в Full HD роздільній здатності. Давайте зараз протестуємо саме 4К роздільну здатність. Так, це в нас вже 4К роздільна здатність. Давайте зараз подивимось, як справляється з своєю роботою саме в цій роздільній здатності смартфон. В принципі, звук, я думаю, оцінили. Давайте зразу перейдемо саме до роботи стабілізації. І давайте легка ось така пробіжечка для того, щоб переконатися, як працює стабілізація в цій роздільній здатності. Ось така якість запису відео на Huawei P40 в 4К 30 кадрів в секунду. Тест запису відео на смартфон Huawei P40. Це в нас Full HD 30 кадрів в секунду. І нічна зйомка зараз, як бачите. Ось така якість. Можете оцінити саме роботу стабілізації в темну пору. Так, тут у нас ще трішки освітлення. Зараз ми переходимо в більш темні умови та вже будемо спостерігати саме, як відбувається стабілізація. Давайте з невеличке перешвидшення для того, щоб перевірити, як все працює. Ось така в нас якість запису відео в нічну пору на Huawei P40. Це у нас 4К 30 кадрів в секунду, нічна зйомка. Звичайно, основна перевірка – це стабілізація, як вона справляється в темну пору, тому що це найскладніші умови для саме стабілізації відео. Ось зараз ви можете побачити, як це все у нас відбувається. Зараз зайдемо трішки в світлішу частину і подивимось. Зараз пришвидшення. Ось така в нас якість запису відео на Huawei P40 в 4К 30 кадрів в секунду. Фронтальна камера у нас подвійна. Перший модуль на 32 мегапікселя світлосил F2.0. А другий модуль у нас це ТОВ 3D камера для реалізації безпечної функції розпізнавання обличчя. Також ця камера ще застосовується в портретному режимі. Світлопору на фронталку ви можете зробити дуже хороші селфі з відмінною деталізацією та правильною передачею кольору. Звичайно, тут присутній і портретний режим. Фото теж непогане, але є зауваження до замилення об'єкта. Тут можна
можна помітити незначні помилки, що явно не тішать у флагманському пристрої. Темнопору, звичайно, якість погіршується, але все ж залишається на хорошому рівні. Але хотілося б трішки краще. Відео фронтальна камера записує в 4К 60 кадрів в секунду, але тест проведемо в Full HD 30 кадрів в секунду. Для запису відео на фронтальну камеру, це в нас Full HD роздільна здатність, 30 кадрів в секунду. Можете зараз оцінити якість запису відео на Huawei P40. Ось така в нас роздільна здатність, легка ходьба. Зразу можна і оцінити саме роботу стабілізації, наскільки вона добре справляється з цим. І давайте зараз зробимо ось таку штуку. Ну, як бачимо, результат ось такий. І давайте зараз невеличке пришвидшення для того, щоб перевірити саме, наскільки справно працює саме робота стабілізації. Ось така якість. Це в нас, нагадаю, фронтальна камера Huawei P40. Тест запису відео на фронтальну камеру в нічну пору. Ви можете зараз оцінити якість запису відео та, звичайно, подивитися на саму стабілізацію, як відбувається, на чіткість картинки, тому що я думаю, що в нічну пору це можна сказати, максимум, що може вижити ця камера. Тому ось такий результат, можете все оцінити і для себе зробити висновок. В цілому камера хороша, але я думаю, багатьом було б цікаво порівняти цей смартфон, наприклад, з Samsung S20. Якщо вам це також цікаво, ви би хотіли побачити його в рубриці «Битва камер», тоді зараз тисніть лайк під цим відео і пишіть про це в коментарях під даним оглядом. Щоб я розумів, що вам цікаво зробити таке порівняння, я обов'язково для вас дістану S20 та зроблю таке порівняння, тому що якщо ви хочете, я це роблю. Запам'ятайте це. Щодо звуку, скажу, тут не все так ідеально, як би хотілося. Стерео тут відсутнє, так як немає другого динаміка. Він тут реалізований по технології акустичного дисплея. Та замість слухового. Співрозмовника чути добре, з цим проблем немає. Основний поліфонічний динамік має хороший запас гучності та доволі якісний. Але стерео дійсно бракує. Також, що мене ще розчарувало, це відсутність підтримки кодеку APTX, а також Dolby Atmos. Хоч смартфон і невеликий, але батарейка тут на 3800 мАч. В середньому режимі використання можна розраховувати на 2 дні. Мої тести автономності показали такий результат. За 30 хвилин відео в YouTube смартфон втратив 7%, а за 30 хвилин в рут втратив 9%. Тести я проводив на максимальній яскравості. Заряджається смартфон за 30 хвилин на 53% від комплектного блоку живлення. У смартфона два методи розблокування. Перший метод – це сканер відбитку пальця, який тут вмонтований в дисплей. Працює він швидко та справно. Інший метод – це сканер обличчя. Тут він реалізований в парі з ТОВ-камерою, яка робить цей метод дійсно безпечним. Працює він швидко та справно, як в світлу, так і темну пору. Щодо бездротових комунікацій, у нас тут присутній Wi-Fi 6+, Bluetooth 5.0, GPS та навіть NFC, який наразі не актуальний, так як поки немає підтримки Huawei Pay. Працює смартфон на базі Android 10, який прикритий фірмовою оболонкою MIUI 10. Як і раніше, у смартфона відсутні Google Play сервіси, але для вас я вже готую окреме відео з покроковою інструкцією, як все за декілька хвилин встановити. Сподіваюсь на вашу підтримку під цим відео. В загальному перед нами один з кращих субфлагманських пристроїв, який пропонує своєму власнику потужний процесор, топові на сьогодні камери, а також компактний дизайн. З іншої сторони, відсутність Google сервісів відлякує більшість користувачів, тому що всі привикли до того, що коли купують флагманські рішення, вони не хочуть встановлювати ніяких зайвих додаткових програм по якихось додаткових інструкціях, а одразу хочуть взяти смартфон та почати ним користуватися з усіма Google сервісами. Але скажу одразу, що не все так складно, як здається на перший погляд. Я для цього запишу ще окремо відео, як це все робити. І я думаю, ви також дізнаєтесь, що все дуже просто. Ну а зі сторони Huawei, я думаю, що компанія над цим працює. Я впевнений, що за деякий час ми зможемо побачити, що AppGallery дуже сильно вагомо розвинулась, тому що на сьогоднішній момент вже більше 55 тисяч додатків. І вже деякі додатки легко можна встановити саме з цієї галереї. І я думаю, що за деякий час вона частково зможе замінити Google Play. Якщо ви зі мною також погоджуєтесь, обов'язково зараз тисніть лайк під цим відео. Ну, а свої думки про цей смартфон обов'язково напишіть в коментарях під цим оглядом. Ну, а з вами був Юра, і на сьогодні це все.